Ми сьогодні поговоримо про Шароварщину. Це взагалі тема, як на мене, стала дуже актуальною знову. Насправді це нас всіх хвилювало і так, воно існувало і до цього, але з початком повномасштабного вторгнення в нас з'явилася ця потреба переосмислення багатьох культурних явищ. І, звісно, з тим, що війна, вона впливає на всі сфери життя і в культурному просторі теж є вже певна реакція, певна рефлексія, виходить новий контент, при тому з великою швидкістю. Ми в суспільстві знали, знову з'явилася ця потреба говорити про Шароварщину більш якось артикульовано, особливо після деяких там конкретних випадків. Ну, наприклад, звісно, що зараз найбільш голосна історія це була з піснею «Гопак». «Гопак» же пісня називається, правда? Я не пам'ятаю. Коротше, «Гарна українка я». Я думаю, що ми сьогодні про це з тобою, Валя, поговоримо. Як взагалі тема Шароварщини може бути пов'язана з колоніалізмом? Що взагалі цим всім робити? І взагалі, яке от у нас з тобою ставлення до цих тем? Немає позитивного сприйняття від терміну «шароварщина». Так, вона має одразу негативну конотацію, прям, знаєш, ну, таку десь на рівні, як від того, що біля тебе літає муха. Тобто це прям всіх бісить, і всі, коли говорять про Шароварщину, це прям якась тема, яка дратує людей. Більше того, ну, мені здається, що для багатьох артистів, співаків, зробити щось, що є Шароварщиною, це, ну, м'яко кажучи, не комплімент. І саме через це мені б хотілося тут задати питання тобі, а не ти мені. Мені хотілося тебе запитати, чому тобі не подобається Шароварщина? Вона мені точно не подобається, це факт. Мені не подобається Шароварщина, тому що це викликає в мене почуття, ну, знаєш, є оце сучасне слово крінж, але мені ніби стає соромно за те, що це явище якесь, або твір, та, в якому виявляється ця Шароварщина, або предмет якийсь, та, мені ніби соромно за те, що він існує. Тому що я бачу українську культуру іншою. Я її бачу глибшою, давайте так. І мені дуже не подобається, що Шароварщина, вона ніби показує це дуже однобоко, показує це, ну, спрощено, і показує це так, ну, як ти би не хотів на себе це приміряти. Мені саме слово оце «Шароварщина», воно вже віддає негативним сприйняттям те, що навряд чи цим би назвали щось, що викликає позитивні емоції, позитивні враження. Відповідно, ну, мені не хотілося б, щоб Шароварщина була прямою асоціацією з українською культурою. І відповідно тому мені, мені трошки крінжово від того, що Шароварщина часто підміняє сутність української культури. І от мені ця несправедливість, коли відбувається підміна понять, підміна явищ, мені вона неприємна, тому що, окей, існувати Шароварщина може, але давайте тоді, ну, не називати це проявом культури як такої, тобто єдиним варіантом української культури. Давайте якось чітко розуміти межі цих явищ. Я правильно, ну, чую з того, що ти говориш, що ти відчуваєш певне приниження. Так, я відчуваю, що мене як носійку цієї культури, як носійку української ідентичності принижують. Гіпертрофовано показують якісь якості або якісь риси. Ну, все залежить від прояву Шароварщини. Да, зрозуміло, це може бути зовнішній прояв одяг, це може бути прояв якийсь культурний, може бути прояв якихось рис. Тобто, в залежності від цього, це показують так, як я себе не бачу. Як носійку цієї ідентичності. Тобто для мене українець, українка не такий і не така, як в якомусь об'єкті шароварної культури. Та, власне, цієї, ну, шароварного об'єкта культури. Давайте так. Слухай, тут тоді буде таке питання. Я розумію, що вона може контроверсійна, і вона, в нас не було його в планах, але мені стало цікаво. Я після цього теж якось поясню, що я думаю з цього приводу. А як ти ставишся до того, що Шароварщина йде від українців? Ну, тобто, що це твої співгромадяни, тобто ви разом є носіями однієї культури, і ти відчуваєш, що цей шароварний продукт, він йде від українців. Яке в тебе ставлення? Ну, як ти до цього ставишся? Тому що мене це злить. Ну, я в цьому вбачаю поле для роботи. Тобто я розумію, що значить історія української культури, що значить взагалі розуміння української культури недостатньо підсвічено у нас в суспільстві, недостатньо його в освіті, недостатньо його в популярній культурі, ну, в хорошій пропаганді державній, для того, щоб люди перестали отак однобоко сприймати самих себе. І це сприйняття самих себе, яке іде трансляція, тому що, ну, насправді, це, звісно, не всі випадки, але в більшості своїй, ну, дуже багато хто робить це абсолютно щиро.
оці прояви певної шароварної культури, такої виявою, да, оцієї шароварщини, вони можуть бути абсолютно щирими. І тут питання в тому, що окей, що нам треба зробити для того, щоб люди сприймали це глибше? Що нам як нації, як державі треба для цього зробити? Тобто я вбачаю в цьому домашнє завдання для всіх нас. Тут дуже класний приклад того, наскільки ти маєш спокійніші реакції, ніж мої, тому що мене в першу чергу, звісно, що це бісить. Ну, тобто, що, ну, це ж ми ж маємо розуміти, що це все таке. Я, мабуть, тут би і сказала, це дуже цікаво цей момент того, що ти відчуваєш, що це не про тебе. Таке відчуття для мене з Шароварщини, що я прийшла на вечірку, де всі клеють імена собі, знаєш, ось тут. Ну, тобто, стікерами клеїш собі ім'я, щоб, типу, щоб знала, як тебе звати. І от мене звати Маріам, а мені на стікері написали Машка і приклеїли мені. І мені треба весь час ходити, коли мене називають Машкою, мені треба весь час ходити, говорити, да, Машка, тут так написано, але насправді в мене більш глибока там історія мого імені, і мене звати не Машка. Тобто, в мене відчуття, що на мене клеють лейбл, тегають мене якось, і я не можу ніяк це від себе забрати, тому що на мене, у мене таке відчуття, що ми ж самі, тобто ми як українці, ми самі продукуємо цей контент. І тому я думаю, що тут би трохи розказала про оцю колоніальну історію Шароварщини. Але якщо в тебе будуть якісь питання там уточнення, ти мені скажи. Насправді це відчуття того, що вашу культуру спрощено, ми зараз не думаємо про те, хто створює цей контент. Тому що я не дарма сказала саме про українців і запитала тебе саме про українців. Ми зараз давай не будемо думати про те, хто це створює, просто подумаємо про сам цей аспект спрощення культури. Аспект спрощення культури, він є достатньо типовим для всіх колоніальних культур. І, там з позиції Саїда і Фанона насправді спрощення, стереотипізація та нав'язування якихось стереотипів, узагальнення – це типовий спосіб контролю над іншою культурою. Коли ми можемо щось велике, а поняття культура, коли кожне слово культура, я тут маю на увазі не мистецтво, а всі артефакти, якісь там історичні речі, не знаю, там частини побуту, це все теж є частиною культурних артефактів. Коли ми говоримо про ось цю культуру, це дуже широке, величезне широке поняття будь-якої нації, будь-якої соціуму і так далі. І одним з важливих завдань для імперії робити так, щоб це широке поняття культури можна було вмістити в пару речень. Тобто ми спрощуємо, не знаю, там умовно 10 томів історії української культури до одного параграфу під назвою сало, вареники, вишиванка, віночок, вуса, горілки і так далі. І для мене дуже цікава була історія, що в стереотипізації культури є дуже чітка, знову ж таки, ієрархія. Тому що ми тут споглядаємо одну культуру з позиції іншої. Тобто, коли ми говоримо про спрощений вид українця, ми говоримо не просто спрощений українця, вигляд українця у вакуумі. Це спрощений вигляд українця з позиції когось. Тобто, хтось дивиться на українця і розповідає, тобто, і бачить його таким. І ось тут також дуже цікавий цей момент того, що чим більше ти стереотипізуєш іншу культуру, тим ти краще її контролюєш. Тобто, ти краще розумієш, як можна зробити пропаганду специфічну про цю культуру. Ти можеш переконувати своїх співгромадян, як треба ставитись до цієї культури. І тут теж оця важлива тема, що саме в спрощенні культури ти можеш виправдати певну свою агресивну політику. Бо знову ж таки, якщо вся українська культура – це сало і вареники, то нам треба, звісно, що нав'язати їм свою культуру, тобто зробити їх цивілізованими. І це дає виправдання тобі, оце логічне виправдання імперіалізму, про яке ми говорили минулий раз, да, як до цієї ідеології, що ти маєш на це право. Ти маєш право прийти і нав'язати свою культуру, тому що культура українців – це вареники. Ну і звісно, що треба, хочеться розширити, хочеться поділитися багато та іншої культури. І насправді оця позиція того, що культура когось колоніального, вона дуже проста, вона дуже примітивна. І це не тільки в нас історія, коли ми бачимо, що ну, якісь складні концепти наші, вони теж цікавий приклад. Да? Ми говоримо про Шароварщину, і в нас вона все одно асоціюється з якоюсь радістю. Ну, тобто, що це якась така мажорна інтонація зазвичай, да? Або якісь комічні історії. Взагалі, це культура комічності. І тепер ми можемо подумати там, не знаю, про сам факт існування дум в українській культурі і наскільки ці два культурні аспекти взагалі не в'яжуться одне з одним. І звісно, що концепту дум немає місця взагалі в Шароварщині, немає місця в цій комічній історії про українців. І, як на мене, тут дуже цікаво бачити другий момент. Тобто те, що
імперія створює спрощений образ про іншу, про колонію, це ми якби вже зрозуміли. Да? І ми теж розуміємо, що це робиться з позиції влади, щоб виправдати там певну цю свою культурну експансію. Не тільки культурну, звісно, що типу і там і фізичну, і мілітаристичну, але в першу чергу це спосіб виправдання. Тому що якщо хтось настільки вбогий, то треба розширити, поділити свою цивілізацію. Але тут з'являється інший момент під назвою «Окей, да, ми це зрозуміли, це робить імперія». А що тоді робити, коли сама постколонія протикує такі сенси? І тут я вже говорила теж, здається, про це минулий раз, і повторю ще раз цю фразу, що якщо довго і нудно розповідати українцю, що його культура – це вареник, то рано чи пізно, а рано чи пізно в нашому випадку це декілька сотень років, людина в це повірить. Ну, людина суспільства в це повірить, що це насправді моє. Знову ж таки, тут теж важлива історія, що це не просто ну, нав'язували українцям, що це ваша культура, але при цьому українці мали доступ до іншої інформації. Насправді, самі джерела походження української інформації, української культури, вони ж були теж стерті. Тобто, їх же теж стирали, не дозволяли нам більше дізнатися. У нас не було джерел дізнатися більше про себе, крім того, що ми бачили від держави, наприклад, в цьому випадку від Радянського Союзу, якщо ми будемо говорити конкретно про цей час. І в цьому сенсі, звісно, що український образ, образ української культури був супер обмежений. І це все, тобто це вся інформація, яка в тебе була в доступі. Так, і я би хотіла, щоб ми з тобою якраз, можливо, детальніше поговорили про те, яким був образ українця, оцей шароварний образ українців в Російській імперії, чи трансформувався він, або як він трансформувався в часи Радянського Союзу. Тому що все ж таки це була зміна імперії. І цікаво простежити, чи відбувалась зміна у сприйнятті цих поневолених народів. Добре. Я думаю, що ми з тобою якось взагалі просто обговоримо цей жахливий епізод в моєму житті, коли я сиділа, читала ці цих етнографів, і я просто трошки тобі, ну, розкажу тобі більше саме про те, що я знайшла в описах російських етнографів 19 століття щодо України. Зараз трошки приблизно там дам це якийсь фрейм розуміння. Насправді, образи, які є про українця, були створені про українця в той час, давайте теж там трошки контекст. Етнографи того часу, там 19 століття, 18 також, вони подорожували різними територіями і робили певні замітки. І після цього це друкувалось. Дуже часто, в залежності від того, хто це робив, в залежності від статусу науковця, і з цього потім робили ну, підручники, наприклад. Або там це була основна база інформації про ту територію, про яку писала людина. Ну, знову ж таки, враховуючи, де людина була. І я читала декілька, здається, 8 російських етнографів того часу. Спеціально, просто господи, гуглили через VPN-ку російські архіви, щоб знайти всіх. Тому що, звісно, їх немає в українському доступі. Це був якийсь ленінградський теж вебсайт. От, і вони всі ну, не оцифровані, я читала їх всі вручну і просто намагалась знайти, я виписувала всі стереотипи, які були про українців, а потім їх всі групувала в залежності від характеристик. Насправді вони всі дуже схожі, знову ж таки, ми якось тобі сядемо, я більш конкретно тобі розкажу цю всю задроцьку тему, що я взагалі робила. Але якщо дуже, дуже коротко, то те, що українці дуже пов'язані з природою. Вони прям, ну тобто, от матінка природи, в них прям дуже такі якісь особливі стосунки з землею. Другий момент – то, що українці дуже люблять співати. Третій момент – що українці не супер розумні. Тобто розумні не в сенсі, що вони не швидко думають або тупі, що вони не інтелектуальні. Також оцей наратив того, що є оця інтелектуальна грусть, що страдати можуть тільки дуже інтелектуальні люди. Ось ця ідея, вона дуже, до речі, входить в позицію цього російської інтелігенції, да? Типу, що інтелігенція має страждати. Да? Типу, що страждання – це якісь такі скіли, які є тільки у дуже глибоких людей, які схильні до рефлексії, а більш примітивні культури, більш примітивні люди не можуть так страждати, тому що в них немає цієї глибини душі. Теж прийняття українців є достатньо ну, примітивних. Тобто українці примітивні, люблять природу, люблять співати. Що дуже часто на той момент я думала, що українці це діснеївська принцеса, тому що поки що дуже сильно входило в цей формат. А, да, ну тут ще теж важлива історія, що на той момент вже тоді було написано, що українці часто не люблять росіян. І тут була дуже класна фраза:
причини этого нужно искати в історії. І мені дуже сподобалося взагалі це пояснення у одного з етнографів. І насправді оцей А, ну ще так, що вони трошечки, ну не трошечки, що вони дикуваті, що вони типу гіперемоційні. Це те, що це емоційність, комічність, примітивність, любити природу і співати. Я дуже люблю ці всі приклади, тому що вони абсолютно перегукуються з тим, як демонстрували корінні народи в американській культурі, саме в голівудській культурі. Вони такі самі люди, які роблять о-о-о-о і просто бігають в полях. Як на мене, це теж дуже такий класний приклад. І ще також, щоб теж було розуміння, я читала, як українців Україну називали «Русской Шотландії». Мене максимально здивувало, коли побачила цю фразу, але теж вона дуже класно пояснює, знову ж таки, ставлення до України. Тобто, да, що, як Англії до... теж. Так, і про тобто, оцю боротьбу, звучить... постійне протиставлення, що ніби є Англія, яка так несе цивілізацію, і ті шотландці, які ніби такі дикі, ну, дикуваті. Горці, да, типу, так. Оцей таке сприйняття. І тут якраз теж українців теж так сприймали, ніби теж, які не хочуть коритися, ніби такі впорядковані і організовані імперії. От вони як така якась стихія, да, чомусь не хочуть. І ще степ. Знаєш, да-да-да-да-да. Ну, типу, не хоче підкоритись, я думаю, це пов'язано теж з примітивізмом. Це потім також, ну, розвивалася вся думка. Але тут теж ось важливий момент, що ідея України як степу – дикий степ. Дикий степ з дикими людьми. Оце теж репрезентація українців, вона теж через це проходила. Знову ж таки, от як дикий захід в ковбойських цих всіх, ну, вестернах, да, типу, коли ти бачиш, що це всі, знову ж таки, корінні народи, спрощений образ. Тут, ну, ще дуже схоже. Але це момент того, що є абсолютно хаотична терра інкогніта всередині України. Ну, на той момент це не всередині України, але так, на території України, де немає правил, де немає цивілізації, є дикість, і все вирішує сила, і це типу, запальна реакція. Але це поступово доповнюється і змінюється, тому що в радянський час до цього додається дуже цікавий елемент, який, звісно, що був пов'язаний з бажанням української інтелігенції до відділення від Росії. З'являється оцей стереотип того, що українець також і сєпар. Ну, і це саме конкретно от слово, яке використовується. В радянський час були дві паралельні ідеології щодо українства, які існували. З однієї сторони, це була партія, знову ж таки, не там ще за часів Сталіна було дуже чітко написано, що всі ми, ну, всі нації на території Радянського Союзу соціалістичні, але, ну, базуються на народній культурі. Тобто це, типу, супер було важливо також відмічати. Тому, коли ми дивимося на плакати Радянського Союзу, дуже часто ми бачимо там людей з Узбекистану в національному одязі, українців в українському одязі. Єдина людина, яка не в національному одязі, це росіянин. Тому що росіянин – це щось універсальне, да, і що, ну, типу, це норма, це канон, а все інше – це трошечки, ну, це вже така похоп. І от був певний образ українця, який мав доповнювати росіянина. Цей канон відбудувався через кінематограф. Дуже часто в військових фільмах це демонструвалося як найкращий дружбан росіянина, тобто там, не знаю, ну, є енна кількість фільмів, де є головний герой росіянин, і в нього є найкращий друг Микола. Якийсь Микола. І він виглядає так само, як і його російський друг, але, звісно, що з українськими атрибутами. Тут дуже часто цими українськими атрибутами могла бути якраз мова, тобто, що він трошки говорить, так він говорить російською, але з цим акцентом, з якого, звісно, ніби як насміхались, да? Що там якісь шо, ге, ну, такі якісь стереотипні уявлення. Ще могло бути атрибутом, до речі, там якийсь елемент вишивки, наприклад. Це могло бути теж елементом ідентифікації. Ну, і або, до речі, теж це могло бути елементом ідентифікації їжі. Вуса, так, вуса могли бути, тобто, ну, але от їжа, наприклад, це те, що там певні страви, які чітко асоціювалися тільки з українцями, да, власне, така якась була якась історія. Якась певна обсесія з їжею, ну, тобто, так, їжа як культурна репрезентація, ну, народу, замість того, щоб говорити про Олександра Олеся, давайте ми просто розкажемо про те, що українці люблять сало, при тому якось дуже обсесивно. От, і тут у нас, тобто, є оцей образ українця як доповнення, як молодшого брата росіянина, але при цьому всьому в анекдотичній культурі висміюється те, що українець – зрадник, який ненавидить росіян. От просто, він просто ненавидить. Він молодший брат, який заздрить. Він заздрить, і це дуже цікаво, як поступово ця форма змінюється.
якщо в 18 столітті, 19 столітті я читала ці фрази, що не було якось чіткого розуміння, чому українці ненавидять росіян, то під час вже в цій анекдотичній культурі Радянського Союзу вже з'явилися конкретні причини чого. Бо українець тупий, бо він примітивний, бо він сам не розуміє, наскільки він обмежений, тому він заздрить необмеженому росіянину. Але оскільки українець не може сам збагнути, що з ним не так, чому він не настільки успішний, чому він не бідний, чому в нього нічого не виходить, то все, що на що здатна його обмежена свідомість, це заздрити тому, хто більш успішний. І це таким чином пояснюється, чому українець – це молодший брат, але зрадник молодший брат. Тобто молодший брат, який чогось тебе ненавидить. Слухай, ну тут у мене таке питання. В Російській імперії це зрозуміло, да? Це одна історія, частина. В радянський час – інша частина. Але ж потім Україна здобуває незалежність. І здавалось би, ну, невже не має припинитись оце спрощене сприйняття української культури? Власне, оцей ефект шароварщини, хіба він не мав в цей момент якось... Ну, я розумію, що не в один день, але там поступово зникнути. Натомість ми бачимо, що нульові 90-ті, ну, нульові 10-ті роки, це все одно процвітає, ця шароварщина. Певною мірою вона там є і зараз. І тут виникає питання, ну, а чому вона, ну, досі існує? І, власне, в якій формі, тобто, що є, не знаю, шароварщиною цього нового зразка? Я, мабуть, тут трошечки, знаю, щоб теж у нас зрозуміли правильно, що я маю на увазі, що шароварщина – це продовження цього стереотипу, який нав'язаний нам кимось, який ми просто продукуємо. Знову ж таки, ми часто його продукуємо за допомогою імперії. Тобто, грубо кажучи, нам допомагає російський бомон також спрощувати нашу з вами культуру. Ну, звісно, що не зараз, але от про ті 90 або нульові, про які ти казала. З приводу того, чому це все ще продовжується, я весь час закликаю розуміти, що я колись чула, знову ж таки, це, можливо, байка, але метафора, як мені здається, класна. Коли корабель з величезного, цей торгівельний корабель має приїхати в Португалію, а виїхав він зі Скандинавії, він починає розвертатись біля Великобританії. Процес руху такий повільний, ну, тобто це настільки величезний пласт сенсів, які пов'язані усюди, які пов'язують всі наші рівні життя, що розраховувати, що навіть зараз, якщо ми прямо з вами приберемо, от заберемо все російське, все негативне, ми побачимо результати дуже не скоро, тому що розвиток культури, він суперповільний, бо це махіна. Це момент А, що, ну, що ці процеси дуже повільні, що нормально. Другий момент, процес зміни ставлення до української культури почався не в 91-му році. У нас було дуже багато політичних еліт, які все ще, до речі, є на території України, які насправді самі відчувають російську культуру як вищу. Самі живуть в ієрархії взаємовідносин, де російська культура – це щось, що не можна втратити, це щось, що дуже цінне, що нам нельзя потеряти русський язик і так далі, і так далі. Тобто, якщо в нас все ще є таке від імені держави в державних інституціях на рівні Міністерства культури, то цей процес, то ми навіть не почали повертати, щоб пришвартуватися біля Португалії. Тому, грубо кажучи, якби ми з тобою зараз сіли і от могли з тобою чітко сказати, що 2024 рік ми змінили все, реальні зміни будуть, то ми могли би говорити про чистий результат, ну, прям такий, знаєш, прям конкретний, ми могли б аналізувати за 10 років. Але навіть з того, що є, враховуючи, що з 2014 року деякі зміни, звісно, що все-таки відбулись, там позиція музики, я вважаю, що ми справді вже зробили, просто, ну, ми дуже швидко розвертаємось. Тобто, що, звісно, всі ці процеси все ще дуже сповільнені, плюс ми теж треба не забувати, звідки може з'явитися нова українська культура, якщо від імені держави в державних інституціях працюють люди, які не знають, що таке українська культура, які мають джерела інформації про українську культуру, походження від російської, ну, від Російської імперії, від російського імперіалістичного бачення нас. Тобто, якщо людина сприймає українця з позиції Лермонтова, то, звісно, що така людина не буде вбачати проблеми в вечорах на хуторі Близдиканки, які зроблені разом від Інтера та, здається, Першого каналу. Да? Воно просто буде сприйматися як норми. І ось тому нам треба, розуміти, що це процеси дуже повільні, плюс, розуміти, що ми не можемо розраховувати, що зміни взагалі будуть відбуватися, якщо люди, які цим займаються, живуть все ще в ієрархії, де російська культура ширша, більша, важливіша, так, де взагалі хтось порівнює українську культуру з російською. Ти згадала дуже яскравий приклад шароварщини.
цей мюзикл «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». І, власне, він був дуже яскравим явищем, якщо говорити про телебачення, про доступні, взагалі про якийсь контент, який тоді був, та, власне, там це взагалі якийсь 2001 рік чи 2000-й навіть, ну, точно не згадаю, але в цілому це було яскравим явищем і таким певним феноменом, який потім породив створення іншого абсолютно шароварного мюзиклу «Сорочинський ярмарок», який це просто апогей шароварщини був. І тут я би хотіла, щоб ми з тобою, можливо, розібрали якісь ще приклади шароварщини для того, щоб, власне, зрозуміти, а що, от як ми відрізняємо шароварщину від нешароварщини, де ці маркери ідентифікаційні? Ну, якщо дуже такою простою мовою, знову ж таки, не заглиблюючись в різні означення, шароварщина – це, в першу чергу, спрощення через маніпуляцію певними українськими, справжніми українськими артефактами. Я пам'ятаю, що мені дуже колись подобалося визначення порнографії, що важко сказати, що таке чітко порнографія, але коли ти її бачиш, ти точно знаєш, що це вона, коли вона перед тобою. Тому, насправді, важко ось так сказати, що немає, в цьому, мабуть, також і проблема цього явища, та, що воно таке трошечки дифузне, тобто в нього немає конкретного рамок, немає такої таблички і шароварщини, щоб ми з вами точно вирішили, що це воно чи ні. Але ми його відчуваємо. Саме через те я тебе запитала на самому початку, тому що мені здається, що в шароварщині є дуже велике якесь емоційне, ну, наше ставлення емоційне, тому що, звісно, в базі шароварщини лежить приниження нас. Що мені тут здається цікавим, які є інші приклади шароварщини? Для мене це Андріївський узвіз. Ну, звісно, що я зараз говорю не про часи після повномасштабного вторгнення, але оцей концепт того, що ти йдеш по Андріївському узвозу і ти бачиш однакові абсолютно сувеніри, абсолютно перемішані сувеніри Другої світової війни, ці артефакти Другої світової війни, матрошки, українська вишиванка, хустки і магніти, де є, не знаю, там якийсь пластиковий мужик з вусами і жінка з великими грудьми. Оце все для мене теж, і це, до речі, інший рівень шароварщини, який теж входить в нашу рутину, але вже, ну, на рівні, ну, грубо кажучи, образу міста. Да? Тобто, що в нас є в центрі міста, ну, в одному з найбільш гарних місць Києва, так, з позиції, знову ж таки, туристичної. В нас є величезна клоака, тут, вибачте, просто згадую довжину вулиці, де продається абсолютно стереотипне бачення української культури. Це, насправді, є не тільки в нас. Да? Там, ну, грубо кажучи, що Ейфелева вежа продається також в Парижі, в кожному маленькому там сувенірному магазинчику. Але в будь-якому випадку те, що ми ходимо, бачимо це і думаємо, ну, це українські сувеніри. Де треба купити сувеніри? Андріївський узвіз для тих, звісно, що хто не знає. І, як на мене, і знову ж таки, я пам'ятаю, що я була на Майдані, да, здається, весною, і я бачила, що все ще є всі ці сувеніри. Ну, боже мій, оця ложка з ікрою, вареники. Тобто воно все нікуди не дівається. Хоча, знову ж таки, ну, зараз війна як складний культурний концепт, він також змушує нас переосмислити багато чого. Але от для мене, наприклад, Андріївський, якщо ми не говоримо про якусь популярну культуру, для мене Андріївський узвіз, наприклад, це дуже класний приклад. Може, в тебе є якісь спогади? Давай так. Перше, що я згадую, це взагалі оцей зовнішній вигляд українця та українки, що українка у віночку величезному такому обов'язково. Якось чомусь вони вдягнені, українець та українка, ці стереотипні однаково. Однаково в якому сенсі? Жінка, звісно, в спідниці, а чоловік в шароварах. Але у них вони однакового кольору, у них там ледь не однакові сорочки, пояс і от чобітки. І це якийсь такий образ, знаєш, я згадую одразу ці картинки, які ліпили там постійно на дитячі книжки, на якісь підручники, отак дуже часто, типу, показуючи там українця чи українку, і вони такі, ну, максимально якісь спрощені, і вони не показують всього різноманіття української культури і навіть традиції українського одягу, що він направду відрізняється дуже сильно в кожному регіоні. Я розумію, що ми не можемо, звісно, показати на одній картинці все різноманіття, але я про те, що в шароварщині цього різноманіття ніби не існує, а воно є. І для нас це теж може спрощувати уявлення про нас самих, якщо ми будемо бачити тільки от такі однакові картинки. Ну, інший прояв шароварщини, тут, звісно, я трошки поверну знов до, скажімо так, ну, популярної культури, і в цілому давайте до медіа і до нашого цифрового світу, це реклами горілки чи пива з козаком.
І для мене це така підміна понять, тому що оцей образ козака як людини, ну, вільної, давайте так, козак – це абсолютно унікальний український феномен. Це феномен української історії. Це тільки в Україні були взагалі явище козацтва, тільки українське. І коли мені в рекламі хочуть показати Хортицю, де козаки скачуть на конях, а потім п'ють якусь горілку, як от конкретної марки, з козаком, або так само, наприклад, козаки, чи давайте такі степні воїни рекламують пиво, ну, вибачте, я одразу скажу, це Сармат, і тут у нас йде поле асоціації, про які якраз ти казала, це степна Україна, да? Ну, для мене це дикість, в тому сенсі, що це настільки висмикує з контексту певне культурне історичне явище і інтерпретує його в своїх якихось цілях, і разом з тим ми ніби відсуваємо на другий план, десь на тло, справжню цінність цих явищ, цих осіб. Тому для мене це використання в рекламі ще десь оцих таких стереотипних уявлень про українців чи українських героїв, воно є для мене теж елементом шароварщини, власне, через те, що ми загалом дозволяємо собі, дозволяємо своїм медіа це робити. Тобто, що ми не захищаємо це як якийсь важливий для нас елемент. І тут я хочу, щоб ми з тобою ще просто одразу зачепили те, що це нормально мати там якусь іронію, це нормально гумор використовувати для того, щоб показати щось пов'язане з нашою українською культурою, але тут є чітка межа, коли це робиться з гумором і з метою показати якийсь смішний елемент, але не висміяти, знаєте, не засудити цим сміхом і не принизити, а, власне, просто використати як поле для сміху якогось. Зараз багато є прикладів, де якраз оцей гумор використовується, і що не варто його плутати з шароварщиною, ці елементи гумористичні. Да, мені теж саме іронія, вона дуже в цьому суть, да, що ми можемо іронізувати над собою, знаючи, що насправді це не так. Да, тобто ми якісь речі спеціально висміємо, грубо кажучи, при тому, що насправді у того самого кварталу було дуже багато там стереотипізації українця, але я бачила, здається, один скетч, який дуже сильно мене вразив тим, наскільки він класно іронізує цю тему. Там, здається, було щось вечір українця з позиції росіянина. Ну і там, типу, жрем сала, танцюємо гопак, оце все. І, ну, і це дуже, тобто вони використовують образи шароварщини, але це висміюється, знаючи, що це неправда, та? Тобто, що насправді все не так. І ми це з вами, ми з тобою, як люди, які це дивляться, ми знаємо, що це неправда. Ми знаємо, що тут спрощують наш образ спеціально для якихось маніпуляцій. І мені здається, що тут теж це дуже важливо підкреслювати, що мені також здалось дуже цікавим, що начебто певні люди, які творці шароварщини, давайте, українського народного популярного продукту, як вони це інколи називають, вони також говорять, що це якийсь натяк на фольклор. Але, як на мене, дуже є, це теж межа між фольклором. Ну, взагалі, можемо заглиблювати, звісно, що в поняття фольклору, але зараз не про це. Мені здається, що відчуття від шароварщини таке, як ти от сказала, ти тільки що описувала дуже прикольно оцей одяг, і коли ти, наприклад, описувала одяг в цю стандартну білу сорочку з українці і українки, я виявляла собі сорочку не з льону, а таку з лайкри, що вона блищить, знаєш? Тобто так, обов'язково має блищати. Бо це виглядає як сценічний костюм, а не як одяг, в якому ти ходиш щодня. Аутентичний одяг, так. І от мені саме через оцю блискучість, оцю пластиковість, мені здається, що це оце суть шароварщини також, що вона чимось схожа на оцей пластиковий сувенір з переходу, що вона створена, ну, що вона не створена щиро просто тому, що вона є. Тому що в цьому суть фольклору, що він не є відмитим, він не є чистим, хорошим чи поганим. Це просто культура, яка існує. І це історія того, як суспільство реагувало на певні історичні події. Дай там, ну, і виражало це в певній культурній формі. В той час, як шароварщина, це абсолютно не про це. Це більше про, знову ж таки, ну, люди виглядають абсолютно однотипно. Ну, це просто такий собі, ну, шаблонний продукт, які, ну, просто робляться на станку. І так само, да, там,
є ж дуже типовий образ українця. При тому це теж дуже цікаво, що образ українця в російській популярній культурі і образ українця в там в західному кіно, він все одно різний. Ну, тому що, наприклад, з позиції західного кіно образ українця це щось типу Slavic man that talks like this. А з позиції якраз російської культури, український мужик, це те, що ми якраз бачимо в цих шароварних образах, да? Те, що ми бачимо в Сорочицькій ярмарці. Це такий пишний мужик з вусами, який розмовляє, звісно, російською, але він гакає, тому він говорить українською. Теж пам'ятаю, що, знаєш, це мене дуже сильно вразило. Це був перший раз, коли я перший раз задумалась, наскільки включена ця меншовартість нашої культури, наскільки ми погано її аналізували. Ну, кажу, коли кажу «ми», я думаю в першу чергу про себе. Я дивилася якраз оцей Сорочицький ярмарок, це було відео від «На пошуки грамоти», і там була дуже цікава фраза від авторки каналу, яка каже, що там є момент, де Вірка Сердючка співає пісню, ну, Вірка Сердючка там грає дружину Анатолія Діченка, головного персонажа, і вони класична пара, де одне одного ненавидять, хочуть, щоб вони здохли, але га-га-га, це дуже смішно. Типу, всім треба на терапію, але ні. І там є момент, де вона співає пісню, Вірка Сердючка співає пісню, вона сама вже є комічний персонаж, звісно, ми це розуміємо. І там є момент комічної пісні, і вона просто співає в пісні, який він огидний і поганий, пісня російською мовою, і там є приспів. «Ізвіні за враження, ти напілся, як свиня». І комічність цього приспіву є в тому, що використовується українська мова. Або, ну, та сама фраза «Ізвіні за враження», а далі українська мова. Тобто, я розумію, що сенс начебто лежить в тому, що вона порівнює до свині, і через те вона вибачається, але насправді вона ж вибачається з українською мовою, тобто за використання української мови. І саме українське, ця, типу, ця фраза «як свиня», воно і робить оцю комічність. Тобто, тут наші підкреслюється, що оцей образ меншовартісний образ українців, цей шароварський образ українця в Сорочицькій ярмарці, не просто нас зображує як щось дуже примітивне, а ще й демонструє, як популярна культура може через такі дуже тонкі штуки нав'язувати проблеми, які пов'язані з Емським указом. Ну, тобто, що це такі якісь, ну, невимовно глибинні рівні різних взаємозв'язків культурних, та, що як оце ставлення до української мови, як до чогось недорозвиненого, але у цьому була дуже конкретна мета, тому що українська мова, звісно, що це був головний маркер розділення, її треба було знищити. І замість того, щоб просто знищити, також просто треба зробити вигляд, що вона якась погана, що вона якась недорозвинена і так далі. І це настільки класно, що це все виражається, коли я кажу класно, це цікаво, але не те, що це класно. Настільки цікаво бачити, як це виражається в одному, блін, приспіві якогось мюзикла. І от мені здається, що це теж дуже цікаво, ну, на такі якісь речі звертати увагу. Ну, як це, диявол у деталях, і ми можемо простежити якраз ставлення і авторів, і, ну, всіх, насправді, виконавців певною мірою, теж до того, що вони транслюють, от крізь такі речі. Слухай, ти згадала про Вірку Сердючку, і тут у мене таке питання – а Вірка Сердючка – це шароварщина? От, знаєш, це, звісно, дуже цікава була історія. Я колись, у нас, здається, на одній парі, мені треба було щось пояснити, це було за кордоном, ну, в Америці, треба було пояснити щось про українську культуру. І я побачила, як, що є дисертація про важливість для української історії, важливість образу Вірки Сердючки. Вона написана взагалі повністю англійською, і там дуже цікаво читати було цю дисертацію, тому що треба знайти людину, яка буде любити тебе так, як автор цієї дисертації любить Вірку Сердючку. Насправді, образ Вірки Сердючки, він має елементи шароварщини. Коли я кажу про має елементи, це значить, він теж спрощує. Звісно, що це спрощення. Звісно, що кульки замість грудей – це спрощення того, як виглядають груди. Або віночок. Спочатку в неї ж був вінок якийсь час, а потім це вже стало цією зіркою. Тобто тут ми теж можемо побачити, що в якийсь момент цей вінок, ну, він перестав бути актуальним, да, певною мірою. Так, і при тому, що, ну, тут теж важливо зазначити, що все ж таки Вірка Сердючка має абсолютно іншу мету. Тобто, якщо у шароварщини немає глибини, і це теж те, що її відрізняє, то у Вірки Сердючки ця глибина є. Бо навіть та сама провідниця, сам концепт провідниці, це ж просто неймовірна демонстрація, сатира, да? Вона демонструє глибинні соціальні проблеми жінок в українському суспільстві, які, скоріше за все, не мають чоловіка. Це дуже, дуже добре продукується в його скетчах про провідницю, а потім це також відчувається навіть в тому, як він пише пісні «Боже ж ти мій, якщо мені много за 30». Да? Тобто оця думка самотності жінок і так далі. І це все більше мені нагадує
про те, що це в першу чергу постмодерну цей персонаж з різними рівнями, з іронією, тому що це важливість для, ну, для постмодерної образу. І звісно, що це травесті історія. Тобто це не просто якийсь образ жінки, який немає. Це дуже абсолютно, як на мене, якась інша вже сфера травесті культури, яка, як на мене, частково саме через це настільки стала культовою для Євробачення. Тому що, хоча ми в Україні не проговорюємо, що це якраз оце типу, да, оце драг, історія і так далі. Тобто, я не вбачаю в тому, що робить Вірка Сердючка або Андрій Данілко, оці негативні наслідки Шароварщини. Для мене це якийсь абсолютно інший самобутний персонаж. І знову ж таки, не дарма хтось написав про це дисертацію, тому що там, ну, набагато більше цих всіх рівнів. От, тому для мене, в першу чергу, це не Шароварщина. Я з тобою згодна. Для мене це теж історія абсолютної травесті діви. Це справді діва, тому що ми бачимо, що там, можливо, якийсь час не було яскравих виступів, таких, як це було раніше, не було такої присутності в медіа, але, зрештою, це для нас, ну, це стало явищем, це подія, да, виступу Вєрки Сердючки. І, власне, взагалі те, що це дуже цікаво, те, що ти сказала, що ми не проговорюємо, що це drag queen, да? Ми не проговорюємо, що це оця частина цієї культури. Водночас ця історія, цей персонаж Вірки Сердючки, він існує в нашій культурній орбіті вже не один десяток років. І це дуже цікаво. І те, власне, з чого от моє питання, да, починалось, я там згадувала, що, звісно, у Вірці Сердючці, да, у Вірки є оцей, були і там шуба, і вінок, який, значить, який ніби як ідентифікував її, але потім це почало змінюватись, і персонаж змінювався. І, власне, ну, зараз це якась абсолютно інша історія, в якій, да, там можуть бути теж елементи там вишиванки, все, але мені здається, що тут важливо якраз контент, що самі тексти пісень і, власне, про що вони перестали бути про горілка – це горілка, да? Ну, тобто це почало бути про щось інше. І тут, ну, взагалі, оці тексти пісень і важливість тексту в популярній культурі, ми якраз зараз бачимо на прикладі умовно нового явища не Шароварщини, а так званої Байрактарщини, коли в текстах пісень, ну, найчастіше це, власне, тексти пісень. Є, звісно, ще жахливі вияви цього явища в плані неймінгу якихось продуктів, да, або там піца, байрактар, джавеліни, все інше. Але, звісно, пісні тут якраз теж, ну, попереду, вони перша асоціація. І, власне, як сприймати це явище взагалі? Ну, тобто, от воно є, ми не можемо робити вигляд, що його не існує, але яким має бути ставлення наше, як нам з ним співіснувати, з цією байрактарщиною, яка повсюдною була в певний момент? Я думаю, що тут теж не дарма треба підмітити, що і байрактарщина, і шароварщина є схожі суфікси і закінчення, тому що я думаю, що коли створювали слово байрактарщина, в першу чергу думали про слово шароварщина. Але насправді, як би це дивно не звучало, воно для мене абсолютно різні концепції. Для мене все-таки шароварщина – це ознака того, як нас спростили, як нам щось нав'язали, як нам сказали, де наше місце. І в якийсь момент це було єдине, як ми самі про себе щось знали. Тобто це було так, це був той образ, який єдиний у нас був наш в голові. Тобто єдине відзеркалення в дзеркалі, ну, єдине відображення в дзеркалі, яке ми бачили. І саме через це воно зараз дратує, тому що, блін, в нас вже є доступ, ми вже можемо нагуглити інформацію, відкрити книжку, дізнати, що це не тільки це. Да? Тобто забувати, що Шароварщина – це в першу чергу про те, як зміст замінюється на форму. Але певний час я бачу в цьому оцю політику агресивної імперії, де вона знищує ваш зміст, дає вам форму, яку ви маєте хавати. То зараз ми вже можемо згадати, що таке наш зміст, і не відміняти ці поняття. Тому для мене Шароварщина – це щось окреме, і це для мене в першу чергу, я думаю, про те, про вплив Росії на нас. А от Байрактарщина, вона має дещо спільне Шароварщину, саме через це, я думаю, вона, знову ж таки, має це схоже звучання. Це спрощення. Це теж спрощення. Але для мене це більше про намагання пережити цей досвід війни і відрефлексувати його на різних рівнях. Тому що, знову ж таки, далеко не завжди хочеться сидіти і писати дуже довгі оповідання про війну. Далеко не всіх є ця можливість. Далеко не завжди є на ці сили. Але те, що війна
просуджуюся в усі сфери нашого життя, що є абсолютно нормальним. І, звісно, що вона буде проходити, тобто є потреба відрефлексувати її на якомусь рівні. І це для мене саме те, що відбувається з байрактарщиною. Я, звісно, говорю і про веселі пісні, і не про дуже веселі пісні. До речі, з приводу веселих пісень. У разі чого ця тема, вона не нова не тільки для нашої культури. Тобто, наприклад, в американській популярній культурі є групи, які конкретно роблять дуже патріотичні пісні. Одна з найбільш відомих, яку я знаю, що там є така фраза в приспіві. We put a boot in their ass. Тобто, it is American way. І насправді, до речі, ця вся тема, це було ще в періоді Буша, почалось прям дуже активно. Потім саме над цим іронізували Green Day в своєму альбомі American Idiot. Це теж, до речі, дуже цікава історія. Але до того дуже, типу, це не тільки у нас відбувається. Типу, оце, типу, сприйняття такої якоїсь застольної пісні, але при цьому тема йде про війну. Тобто є такі якісь, при тому, наприклад, для мене історія про Ваньку Встаньку – це взагалі абсолютна терапія. Тобто абсолютно якісь, ну, звісно, що тут Арестович має говорити про те, наскільки ми не люди, да, тому що сама суть пісні, тому що ми сміємося над тим, що хтось помер. Але отут якраз важлива тема, що гумор, він повертає тобі владу. Тому взагалі гумор для культур колоніальних – це один, дуже часто був один єдиний спосіб та інструмент опору. Тому що коли ти над чимось смієшся, ти нарешті забираєш, повертаєш владу над ситуацією до себе. Коли ми сміємося над тим, що Ванька Встанька помер в пакеті, ми повертаємо собі контроль над ситуацією і згадуємо, що над чимось ми маємо право зараз сміятися. Та вони на нас напали, та вони нас вбивають, але десь в нас є контроль, і ми оцей символічний контроль повертаємо до себе. Інша тема, що мене насправді, ну, це особисто зараз вкусовщина, мене дуже напрягає патріотичні пісні, байрактарські патріотичні пісні. Чому? Бо тут я говорю не як культуролог, говорю просто як людина. У мене відчуття, що мною маніпулюють і мені брешуть. Тобто я просто щиро не вірю. То знову ж таки, я говорю зараз тобі просто як людина, тому що з позиції культурології я не маю говорити про почуття, що мені подобається, що не подобається. Але з позиції людської, те, яке відокремлю для себе особисте мистецтво, я вірю чи не вірю. Ну, в щирість людини. Тому що для мене основне те, чому так важко творити мистецтво, це тому, що воно дуже щире. Щире – це означає дуже часто цей дискомфорт, цей біль і так далі. І якщо мистецтво для мене не щире, це воно мистецтво. І тому, коли я читаю, боже мій, текст «Вірність гідності, вірність стійкості від незлам», я не вірю. Мені боляче чути цей текст. Ну, давай так, це теж абсолютно питання смаків. Але так, для мене це набір стереотипних слів. От, власне, те, що, окей, знаєш, словник синонімів. Типу, сміливість, які синоніми до слова сміливість? Перемога, які слова синоніми слова перемога? І тут питання не віри чи не віри в перемогу, чи звитяжність нашого народу. Тут мова в тому, що за цим не відчувається якоїсь, ну, не знаю, рефлексії митця. Так, знову ж таки, змісту немає, є форма, да? От є просто слово, ну от я спеціально, знаєш, відкрила зараз текст, просто щоб банально, тому що, коли ми з вами говоримо про тему, типу, чому пісня «Гарна українка, я шароварщина», там, якби, зрозуміло, що дуже, якби, абсолютно не в тему, це окрема теж тема, де ми можемо проговорити про те, як коли варто використовувати український образ, а коли ні. Але ось тут, ну, насправді так, щоб, знаєш, добити, наприклад, вірність гідності. Вірність гідності, окей, що має? Я не розумію, що він має на увазі. І він це не розкриває. Що значить вірність стійкості, я теж не розумію. Від незламності і до ніжності – це сміливості наші якості. Мене, насправді, там стригерило ще про матір. Чуйність матерів для мене це така, знаєш, ну, давай так, трошки літературознавщини. Для мене це оце зчитування типових символів. Мати, яка проводжає сина на війну, це таке, ну, це певна символіка. Вона є фольклорною, вона є і літературною теж. І оце жонглювання цими символами, які є дуже важливими, які мають величезну конотацію. Ми за цим бачимо ряд інших текстів, ми за цим бачимо ряд інших емоцій. А тут у мене є відчуття, що воно притягнено штучно, ну, бо про це теж треба згадати. От якесь у мене таке відчуття. Mm-hmm. Я не бачу за цим якоїсь глибини. Я не знаю, це, напевно, дуже... Це
це, напевно, не дуже правильно казати про якусь глибину, там, але для мене це як для мене це просто набір слів, які римуються. Давайте так. Я за цим не відчуваю рефлексії, я за цим не відчуваю якоїсь історії, я за цим не відчуваю ліричного героя чи того, що він проживає, чи вона. Тобто про кого? Ну, от бачиш, тут насправді ти ж те саме говориш, да? Ти щирість. Ну, тобто, ну я, але знову ж таки, ну я розумію, що зараз маніпулювати, говорити, він був не щирий, я не можу. Ну, тому що ми з тобою не знаємо, да? Це лише наше почуття. Так само, як я там, я слухаю інші, послухала цю пісню Тіно Кароль, теж патріотичну, я, вона мене крінжує. Ну, я не вірю, що людина сиділа і правда відчувала, але знову ж таки, що ти можеш створити поп-продукт, якісний поп-продукт, тому що та там, ну, з позиції, як мені здається, з позиції музичної, вона достатньо якісно зроблена для популярного продукту. Але мені здається, що ти можеш створювати популярний продукт, навіть якщо він не має мати під собою Джеймса Джойса, все десь в сенсах, він може бути просто щирим і про тебе. Да? Тобто, ну, це ми, тому що, не знаю, там історія про вчительку і мікрорайона нашого жительку, вона мені набагато більше відгукується, тому що вона більш реальна, більш приземлена, ніж, знову ж таки, про вірність гідності. Знову ж таки, так, я прекрасно розумію, що функція пісні про вчительку і функція пісні маніфесту абсолютно різні, це теж правда, але, знову ж таки, ми зараз тут просто занурились про якісь такі, да, емоційні сприйняття, але як таке, для мене байрактарщина – це наш спосіб відрефлексувати дуже, ну, жахливий досвід геноциду, який ми зараз проживаємо. І він, знову ж таки, має різні форми. Мені, звісно, що форма комічна більше подобається, тому що я там менше бачу маніпуляції, менше бачу, да, там, не знаю, спроби продати свій товар тільки через те, що на ньому є елемент вишивки. І от тут мені стає боляче, тут я кажу, що я не культуролог, тому що я відчуваю, що мій біль використовують. Ну, тобто я відчуваю, що оцей страх за свою культуру, за своїх людей, за свою землю, використовуючи щось, щоб продати мені труси. І від цього дуже боляче. От, тому для мене, ну, є оця, звісно, що межа з маніпуляцією, але, да, байрактарщина, як на мене, це більше про рефлексію війни. Ми не можемо зараз в один момент, знаєш, якби нам з тобою персонально, як Валі і Маріам, або нам, як українцям, якби нам того не хотілося, ми не можемо зараз в один момент позбутися шароварщини. Як нам з нею бути? Як нам з нею співіснувати? І чи є якийсь рецепт, я не знаю, якісь поради, як зробити так, щоб шароварщини ставало менше? Тут я маю знову ж таки згадати цю історію про товарний корабль, товарне судно, яке повертає, розвертається дуже повільно. Треба розуміти, що шароварщина не зникне методом кенселінгу. Я в якийсь момент побачила, що авторка пісні «Гарна українка я» прийшла на публічну дискусію з Юлією Юріною, з іншою українською співачкою, яка насправді достатньо багато часу виділила на вивченні українського фольклору, де вони вступили в публічну дискусію про доречність використання, знову ж таки, пісень. Я не буду говорити про те, наскільки ця дискусія привела до якихось там глибинних висновків, але сам факт, що це була публічна дискусія, що авторка цієї пісні про Хопака прийшла і поговорила про це, для мене це була просто невимовна перемога. Сам факт того, що це, що конфлікт, оця нерозуміння, недоречність пісні «Гарна українка я» перейшов з формату просто хейту в інтернеті в публічну дискусію, де ми сидимо і говоримо, а не просто кидаємось словами, що хтось ідіотка. Мені просто дуже радісно, але, знову ж таки, висновки, ну, у мене не було відчуття, що хтось зробив якісь висновки після дискусії. Це я більше говорю про те, що для цього нам треба публічна дискусія. Ну, знову ж таки, я кажу, публічна дискусія, це не означає, що це може робити тільки доктори наук або професори в себе в кабінетах. Ну, дискусія може бути, не знаю, там, на кухні, це може бути в кафе, це може бути просто розмова з друзями. Тому що мені інколи здається, що такі якісь речі ми недостатньо проговорюємо між собою просто. І теж треба розуміти, що шароварщина не зникне, якщо ми скажемо, що хтось робить шароварщину. Якщо ми просто накинемось і пояснимо, що ти робиш херню, це не зміни того, що людина буде створювати, ну, вона просто буде думати, що її не розуміють. Ну, така доля. Як на мене, тут треба розуміти, що шароварщина треба працювати. Бо по шароварщині, як я вже казала, це дати ця підміна змісту форми. Нам треба просто говорити про зміст, повертати зміст, нагадувати зміст. І тут, звісно, що нам дуже потрібна робота держави, да, де, тому що для мене оце
робота шароварщини – це для мене теж деколонізація. Да? Це теж це бажання копати глибше, цікавитись більше своєю культурою. Знову ж таки, оцей образ вишиванки з лайкри замінити на історію там, своєї, ну, вишиванки з свого регіону, наприклад. І просто поцікавити, знову ж таки, враховуючи, ну, якщо, наприклад, я з Сумщини, ну, цікаво, які були образи, наприклад, в мене. Це ж цікава історія. Тобто для мене це більше про те, як ти насправді сказала на самому початку, це тема, над якою треба працювати. Мені здається, що точно це не треба кенселити, розуміти, що це потребує певного часу. І тут це теж треба розуміти, що не всі одразу, і це не буде одразу зрозуміло для всіх, чому шароварщина має поступово зникати. Тобто не буде такого, що в якийсь момент всі зрозуміють, що шароварщина це шлак. Ну, тобто, і навіть я кажу, що не треба так ставити, що це нормальний етап, він має пройти. Знову ж таки, колись ми прийдемо до іншої історії, але так, для мене це треба розуміти причини шароварщини, собственно, що ми з тобою сьогодні зробили, да? Треба розуміти, що впливає те, що немає розвитку культури від держави, ну, такого, як потрібно. І нам не треба намагатися її різко викоренити, тому що це поступовий процес, як і всі культурні процеси. І да, якщо, при тому, це теж дуже, мабуть, важлива історія, я пам'ятаю, що хтось може, наприклад, задати питання, а якщо хочу зробити якийсь патріотичний продукт, що ж мені тоді робити? Мені не використовувати взагалі нічого пов'язаного з українською культурою. І тут я пам'ятаю, що була колись така розмова, здається, з Тамарою Марценюк, яка якраз писала книгу про гендер, і вона дуже класно пояснила про об'єктивацію в рекламі, коли це об'єктивація, коли це не об'єктивація. Об'єктивація жіночого тіла в рекламі є тоді, коли воно недоречне. Ну, от, якщо ви рекламуєте спідню білизну, то це абсолютно доречно використовувати жіноче тіло. Ну, тому що там є жінка, ну не жіноче тіло, а саме жінку, яка демонструє цю білизну. Якщо ви рекламуєте будматеріали, вона не є доречним. І це є використання жіночого тіла для маркетингу. Це є об'єктивація, що не дуже є класне. Тут те саме. В залежності від контексту. Тому що зараз в нашому світі, звісно, вже контекст грає головну роль. Якщо в контексті того, про що ви співаєте, або про що ви зробили, є сенс використати український костюм, то добре, то прекрасно, то тоді це логічно. Якщо це просто історія, знову ж таки, ну, я можу собі уявити, що кліп про гарну українку я, він міг і не мати з собою українського костюму. Бо зараз українка – це не людина в костюмі. Ну, ми з тобою не сидимо в українській, ну, народному одязі. І мені дається, що тут теж оця про цю доречність. Тобто, що є сенс, звісно, що можна продовжувати далі використовувати, але, якщо чесно, я прочитала цю фразу, здається, у когось в дискусії про шароварщину, що, можливо, є сенс відмовитись від такої репрезентації українського костюму, спрощеної, на якихось великих святах, знаєш, типу національних, тобто, щоб не було оцих всіх танків. Але, знову ж таки, це більше не засу. Судження, але от, ну, щоб, як на мене, забрало цю лайкравість з українського костюму. Так, дякую тобі. Мені здається, що насправді ми просто маємо усвідомити, що українська культура, як і будь-яка культура насправді, вона є складним конструктом, і її треба вивчати і досліджувати. І це не означає, що це треба робити на рівні академіків якихось наук. Це можна робити абсолютно на комфортному для вас, для мене, рівні, це може бути якийсь рівень культурний, побутовий, те, що потрібно мені просто зараз, мені не обов'язково знати там вглиб історії. Але це можливість бачити її комплексно, а не лише спрощено однобоко, так, як нам це нав'язувалось віками. Да, і насправді, ну, в самому кінці мені просто хочеться додати, що якщо ви так будете самі собі ставити питання, наприклад, чому мені не подобається шароварщина, це вже рух в ту сторону. Не обов'язково гуглити про історію борщівської вишиванки, а просто почати з питань, чому мені щось не подобається або подобається. Я думаю, що будь-які позитивні процеси починаються з питання, тому і наш подкаст називається «Де ми?». Дякую тобі дуже, Валя. Дякую тобі, Мирям.